день великої трагедії нашої української нації, коли московський більшовицький режим винищував світ, винищував інтелігенцію, винищував розум і душу України. І ця історична трагедія має сьогодні паралелі. Коли піднімається питання декомунізації, а точніше її скасування, це що означає? Що наслідники Сталіна вирішили увіковічити в пам'яті українського народу тих, які вбивали українців? Це ж не просто питання зміни назви вулиці. Це не просто питання знищення монументів тих, хто знищували наш народ. А це питання нашої історичної пам'яті і нашої гідності. Мене не дивує те, що в Росії 70% громадян Російської Федерації до сьогоднішнього дня підтримують Сталіна. Але мене дивує те, що близько 30% українців сьогодні кажуть про те, що це лідер, який заслуговує на повагу. Такі люди у мене поваги не мають. Тому що вони повинні поважати своїх предків, нашу країну, нашу державу і нашу українську гідність. Уроки минулого мають відношення до сьогодення. Ми прийняли рішення про відновлення історичної справедливості. І зараз цю історичну справедливість треба захищати. Сталін, як і Гітлер, це злочинці. Російський більшовицький режим знищував Україну. А наслідники Сталіна, які сьогодні сидять в Москві, у вигляді путінського режиму, продовжують далі це робити. Тому зупинити реванш – це в першу чергу не дати можливості Росії відновити свої історичні постаті в Україні, а нам, українцям, ні в якому випадку не бути ураженими цією заразою російської пропаганди. І свою гідність треба відстоювати. Нашу українську історію треба добре пам'ятати і знати про те, що ми йдемо правильним шляхом, і цей шлях ще треба буде захищати.